Життя іде і вносить корективи. У наші плани і долі теж. Здається, щойно ми були щасливі, а раптом горю немає меж. Я Оля Лапка, мені 24 роки. Це моя донечка Катя, 5 років. Живу на даний момент з батьками. Вчилася в школі номер 2, потім закінчила ліцей, економіко-правовий коледж, поступила в університет, закінчила спеціальність облік і аудит на бакалавра. Потім вийшла заміж, народила 2 діток. Синочок зараз у селі з чоловіком, а ми з донечкою поки що у мами, поки я лікуюся. Діагноз – розсіяний склероз. Сама хвороба себе проявила під час другої вагітності. Почалося все з головних болей. Потім я народила дитинку і вже приблизно в місяць почалися дуже сильні спинні болі. І поступово почало розшатувати, тяжко ходити. І перестала ходити. Вже близько року я не можу ходити. І не могла руками робити так, як нормально. Потім тяжко було сидіти, тепер вже трошечки воно вирівнюється, але все рівно потрібна реабілітація, якесь дороговартісне лікування, щоб підтримувати, як кажуть, стан, щоб не ставало гірше. Так, сама хвороба невиліковна, але хочеться, як кажуть, прагнути кращого, щоб ставало трошечки ліпше. У мене 2 діток, і я би хотіла, як кажуть, виховувати їх сама. Якби зараз це все падає на руки моєї матері. І ясно, що хочеться, щоб побачити, якби, як їхнє дитинство проходить, якби частинку себе вкласти у виховання своїх діток. Поки що я не дуже можу справлятися з обов'язками і матері, і, як кажуть, жінки. Все ж таки надіюся, що в молоді роки все ж таки можна все виправити. І маю надію на те, що буде все добре. Наше завдання сьогодні – відгукнутись на чуже горе. Адже раз добром зігріти серце, вік не охолоне.